Добрий вечір. Знаєте, з дитинства в мене синдром порожньої тарілки. Коли батьки тебе лякали, типа, Свєта, якщо не з'їси всю вечерю до кінця, то вночі прийдуть цигани і вкрадуть тебе. Життєве спостереження, синдром порожньої тарілки веде до синдрому порожнього ліжка. А як би то дивно не звучало, я хочу не тільки їсти. Не те, щоб я прийшла жалітися, просто це улюблений жарт моєї молодшої сестри. Її звати Таня, вона зараз в залі. Вона ходить на всі мої виступи. Не то, щоб фанатка, да? Просто ще з дитинства скрізь совається за мною. Знаєте, оця стандартна тема від мами, типу, Свята, ти не підеш гуляти, якщо не візьмеш сестру з собою. Таня без тебе скучає, плаче. Тільки дивись, щоб вона там не впісялась. От чого це правило не діє для всієї сім'ї? Чого нема такого, щоб десь жінка на кухні сказала до чоловіка, значить так, Коля, ти не підеш в запой, якщо не візьмеш діда з собою. Дід без тебе. Дід без тебе скучає, плаче, тільки дивись, щоб там не впісявся. От знаєте, мала ще з дитинства попсувала цілу кучу моїх речей. Погризла зошити, попслинила іграшки. І недавно їй віддали тупо найдорожче, що в мене лишилося – мою кімнату. А в ній плакат з Брюсом Віллісом, диски «Руки вверх». Звісно, диски, да, хтось укнув. Касети «Руки вверх». І анкета для друзів. Да, всі відповіді, типу, що таке щастя, що таке любов, де всі на питання, кого ти любиш, відповідали секрет. А я написала однокласника Андрія. Дура. Коротше, один раз цей однокласник прийшов до мене в гості, я пішла робити чай, вертаюся, а він на дивані лежиться з моєю Танькою. Тобто вона далі пускає слюні на моє. Коли ми переїхали до Львова, ми з нею живемо окремо. Я, правда, недавно завела пса, такса. От. І та теж в перший тиждень погризла кучу дротів, послинила взуття. Я думаю, десь я вже таке бачила. Але це точно всі підстави. Ну, не буде такого, що я приходжу якось з роботи додому, а пес на дивані лежиться з моїм однокласником. Ну, як мінімум, це такса, і вона на той диван не заскочить. Танька далі повторює, завела собі теж тварину котика, щоб виставляти фотки в Інстаграм. Мімімішні фотки. А найбільш мімімішне, що зробив цей котик, це за останні півроку. Він наригав кучку у вигляді сердечка. Знаєте, в дитинстві ми в молодших класах з Танькою кожного року ходили колядувати. Ну, як ми? Я співала одну колядку, другу, третю, а Таня в кінці робила «Народився!». А потім ввечері ми ділили гроші порівну. В старших класах ми з Танькою кожного року ходили на розборки до її екс-подружок. Ну, як ми, да? Я вирубала одну, другу, третю. А Таня в кінці жалілася батькам, що через мене з нею ніхто не дружить. Ну, понятно, в цьому ви на старша сестра. Таня розбила вазу, винна Свєта, бо не закрила шафу. Таня впала з крісла, винна Свєта, бо не сказала, що крісло поломане. Таня нажерлася піску, винна Свєта, бо тримала її за руки і кормила піском. Ну, а як би я теж не железна. Одного разу вона взагалі розтринділа батькам, що я показала сусідському пацану цицьку. Ну, взагалі, яка була історія? Чувак їхав на велику. Почав падати. Тако хапався за все, що бачив. Потягнув за майку. Тако вниз.
Ну, а вже потім я розстібнула ліфчик, показала там всі діла. Але знаєте, що би моя Танька не начворила, ми з нею ніколи не бились. От ніколи. Тому що я в школі важила 70 кілограм, вона 40. Страшно і стидно битися з мішком цукру. Тим більше, якщо він може тобі наваляти. Знаєте, я для драк вибирала, як в боксі суперника, по вазі. І от просто ідеал суперника була моя однокласниця Іванка. От її вічно було за що лупанути. Як мінімум, вона була дочка директриси, тобто оцінки мала найліпші в класі. А по-друге, на 14 лютого назбирувала найбільше валентінок. Така кончена. Коротше, вона харила весь клас. Пацани так і казали, я перший хочу її вдарити. Ні, я хочу перший її вдарити. Чи вжарити. Походу, вони казали таки вжарити. Ладно, це не про то. Коротше, одного разу ця Іванка прийшла в школу з обслиненим пеналом, з погризаними зошитами. Тобто справедливість вас торжествувала. Знаєте, що може бути гірше за молодшу сестру? Це сестра молодша на 15 років. Тому що коли ти йдеш з нею гуляти, йдеш собі по вулиці, то вдогонку точно почуєш «Боже, Боже!». Родила в 9 класі. Хто ж тебе тепер таку спорчену заміж візьме? А по-друге, коли ти закінчуєш школу, в тебе дуже багато секретів. А ця мала, ну, не вміє ще тримати язик за зубами. Щоб ви розуміли, після нашого випускного на наступний день вся школа знала від трирічної сестри Іванки, як вчора, почесна випускниця, золота медалістка, ригара-ригара. Мама її шварира, бо Іванка курира і через то ригара. Класно, що в мене з моєю Танькою вже нормальні стосунки, от ми бережемо секрети одна одної. Я, наприклад, ніколи нікому не розказувала про те, як вона в дитинстві в сільському туалеті тако провалилась в дирку. Ногою, по пояс, в гімно. Таня, то тобі за мого однокласника Андрія, я знаю, що ти десь там сидиш. І знаєте, сьогодні такий день, не хотілося б закінчити свій виступ гімном. Тому хочеться щось таке провічне, да, якісь питання, які дійсно турбують тебе. От мене турбує одне питання, зимою особливо. От що за несправедливість? Чого магнітиться волосся, а не сіськи? Чого нема такого, що ти знімаєш шерстяний светр, а вони такі тягнуться вгору? Чіпляються до лиця? Думайте про вічне і любіть один одного. Дякую.